А він думає, чуже місто, чуже кімната. Як я її тут залишу? Інтелектуальна вечірка – так назвали формат проведення своїх літературно-музичних посиденьок студенти-культурологи Східноєвропейського університету. Ми регулярно, кожен рік, навіть декілька разів на рік, робимо такі літературно-музичні вечори чи поетично-музичні вечори, для того, щоб якось об'єднати, бо поезія об'єднує людей. Темою так званої вечірки була осінь, тож вірші студенти вибирали ліричні. Всі повторює пам'ять уперто, тільки ти поверни. Поверни мені той листопад. Я чомусь думала, що вони оберуть зарубіжних, але вибір впав на українських. Це Іліна Костенко, і Сергій Жадан, і наші знамениті бубабісти всі разом. На імпровізованій сцені читали і вірші соцмереж невідомих загалоавторів. Були й ті, хто вибрав класику. Лісова пісня Лесі Українки, останній монолог мав. Мені дуже подобається цей твір, ще як я в школу ходила, 11 клас здавала ЗНО. Драма «Феєрія» дуже цікавий. В цих діях, ну, просто цікавий. Дехто вражав музичними композиціями. Але наш тепло листопад, наш ледний листопад, лишив небесному. Я сьогодні буду виконувати свою авторську пісню. Я займаюся музикою і дуже була рада, що мені дозволили все-таки виконати свою пісню. Я думаю, вона сподобається, надіюсь на це. Викладачі кажуть, що такі заходи – це справді хороша можливість для студентів позбутися страху виступати на публіку. Я від них отримую задоволення, тому що в нас завжди приходять креативні студенти, в нас завжди студенти. Хтось пише, хтось малює, хтось співає, хтось танцює, завжди є, що представити. За словами студентів, після таких заходів хочеться читати більше книг та відкривати цікавих авторів. Такі вечірки стануть традицією для майбутніх культурологів.